Привіт, я Саша Ляпота, автор каналів Кедр та Ицигут Тріп. Я багато подорожую велосипедом та автомобілем з сім'єю та друзями. Люблю спорт та просто гарно проводити час у колі близьких. З портативним екраном Samsung Z Freestyle ми доповнили наш відпочинок якісним переглядом мультсеріалу прямо на вулиці, що просто незвичайно, та найулюбленіших боїв на нашій вуличній спортивній площадці. Samsung Z Freestyle буде крутим екраном і вдома, бо може виводити зображення розміром до 100 дюймів, причому на будь-яку поверхню. Сам автоматично наведе фокус та виправить перспективу, залежно від кута нахилу. На нього можна вивести зображення з комп'ютера, смартфона або просто використати вбудовані можливості Smart TV. Для мене найцікавіше в Z Freestyle саме його портативність та можливість організувати відеоперегляд будь-де, навіть у лісі. Дуже чекаю весни, щоб так і зробити. Приходь 7 лютого о 19:00 на стрім на каналах Samsung Україна, де буду і я. Поспілкуємось.